Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтеся на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Початок червня 2023-го. Після короткочасного затища майже на всіх фронтах російсько-української війни стає дуже гаряче. І хоча офіційного оголошення не було, скоро стало зрозуміло. Наступальна операція ЗСУ, про яку так довго говорили, почалася. Контрнаступ, який всі чекали ще від зими, він вже у процесі. Йдуть вперед. За даними британської розвідки, в деяких районах фронту Збройним силам України вдалося досягти значного прогресу і прорвати першу лінію російської оборони. Поки готується цей випуск, ще не зрозуміло, де саме буде відбуватися головний удар чи удари українського війська. Втім, ми і не претендуємо на воєнний аналіз, а всього лише вирішили згадати історичний досвід. Як Україну звільняли від окупантів у 1918-му? Адже, як і сьогодні, 100 років тому, Росія кілька разів поспіль атакувала Україну. Завжди аналогії, вони на щось страждають, але можемо відверто говорити про три російсько-українські війни, які відбулися з кінця 17-го по 1920 рік. Це ж було вже. Передісторія коротко. У лютому 1917-го в Російській імперії сталася революція, яка цю імперію врешті знищила. Це викликало революцію українську. Вже влітку Українська Центральна Рада домоглася від тимчасового уряду у Петрограді де-факто визнання української автономії на частині українських етнічних земель. У листопаді 1917-го в результаті перевороту до влади у Петрограді прийшли більшовики. Більшовицький переворот у Петрограді співпав у часі з виборами до російських установчих зборів. Більшовики загалом по імперії набрали всього 25%, а у Київському окрузі – 4%. Утім, гратися в демократію ніхто не збирався. Ленін не приховував, що збирається встановити диктатуру пролетаріату і робити це за допомогою червоного терору. Україна мусила бути в новій імперії. Крім ірраціонального імперського, був тут і прагматичний момент. Росії конче був потрібен український хліб. Центральна Рада після двотижневого мовчання нарешті зважилася на проголошення Української Народної Республіки, не розриваючи, як ішлося в тексті Третього універсалу, з Росією. Почалося з тиску, скажімо, економічного, коли перекрили постачання Центробанк Росії, а був банк спільний. Україна тільки проголосила себе Українською Народною Республікою, а гроші були ще спільні. І от перекрили гроші. За економічним тиском пішов політичний. Російські більшовики вирішили захопити владу у Києві. Центральну Раду оголосили нелегітимною хунтою і заявили, що потрібно провести з'їзд Рад робітничих і селянських депутатів. Центральна Рада, знаючи про нелюбов українців до більшовиків, погодилась. Місцеві більшовики виявилися тут в абсолютній меншості, вони нічого не могли зробити. Вони думали, що вони використають цей з'їздівський майданчик для перехвату влади. Тут нічого в них не вийшло. Вони оголошують цей з'їзд незаконним. І зовсім невелика частина делегатів цього з'їзду більшовицьких їде в Харків. Зазнавши невдачі у Києві, новітні російські імперіалісти уже наступного дня, 4 грудня, прислали Центральній Раді ультиматум Раднаркому за підписами Леніна і Троцького. Безглузді вимоги 7 грудня були відкинуті Петлюрою і Винниченком. Утім, в Росії, навіть не дочекавшись відповіді, ухвалили таємне рішення про інтервенцію. Вважати Центральну Раду у стані війни з нами. Доручити комісії у складі Леніна, Троцького і Сталіна вжити відповідних активних заходів по зношенню зі ставкою. Постанова Ради народних комісарів. 5 грудня 1917-го. До російського повномасштабного вторгнення, замаскованого під гібридну війну, українська влада тоді виявилася повністю не готовою. Напередодні фактично добровільно роззброївшись.
антивоєнна така риторика уряду, яка говорила про те, що регулярна армія не потрібна, це пережиток там старої влади, це інструмент експлуатації. В новому соціалістичному справедливому суспільстві вона буде не потрібна, вона буде замінена загальним ополченням, свідомим ополченням озброєних громадян, які будуть брати в руки зброю тільки тоді, коли це буде потрібно для захисту рідної землі. Росії та Леніну фактично вдався бліцкриг. Не за три дні, звісно, але все одно дуже швидко. Одна група військ, рухаючись зі сходу, з боями захопила Донбас, інша – з північного сходу, рушила одразу на Київ. Уже в лютому російська армія Муравйова окупувала столицю України. Та перемога виявилася для Росії пірровою. Уже за кілька днів у українському на той час Бресті більшовики змушені були підписати мирний договір, яким визнавали незалежність Української Народної Республіки. Втім, віддавати Україну без бою Ленін не поспішав. Почався український контрнаступ. Незадовго до підписання Брестського миру більшовики вирішують застосувати план розчленування України. Сепаратні радянські республіки оголошують в Криму, Одесі та на Донбасі. Це не тільки Донбас, але й будь-які великі міста України, в них українці не дуже і переважали. Вони формувалися більшою мірою як російськомовні міста. Це перш за все Одеса, Харків, так само Київ, який був таким бюрократичним, так би мовити, чиновницьким містом, де теж переважали, якщо не переважали, то в масі своїй були дуже великі це росіяни. Рік 1918, 28 лютого. Прихильники комунізму збирають у центрі Києва мітинг. Перед кількома сотнями присутніх виступає Євгенія Бош. «Столицю буржуазним націоналістам не здамо!» – полум'яно кричить комуністка. У цей момент їй передають записку. Прочитавши цидулку, Бош поспіхом покидає сцену. Більшовицьку лідерку повідомили, що під Бучею загони Кіквідзе розбито українською армією. 28 лютого просто з мітингу на вулиці Олександрівській, нині Грушевського, більшовики поспіхом накивали п'ятами. Колона їхніх авто спустилася до Дніпра і розчинилася десь на лівому березі. Попри полум'яні обіцянки стояти до останнього, більшовики втекли з Києва, не зробивши жодного пострілу. Німецька армія заходила в Україну, не розчохлюючи гвинтівок, на потягах. Попереду німців йшли українські підрозділи Петлюри, Коновальця та Болбочана. Деморалізовані мирним договором більшовики практично не вступали у бої. Вони відступали. Ну і потім, зрештою, злилися в так звану 10-ту армію, яку очолив Ворошилов. І ця армія опинилася аж під Царицином, тобто Сталінградом, Волгоградом. І там уже тримала оборону Царицина від донських козаків. Утім, віддавати Україну Ленін не поспішав. У лютому-березні у пролетарських центрах починають оголошувати республіки. 7 лютого, після вуличних боїв про створення своєї радянської республіки, заявляють в Одесі. Згодом більшовики кричать «Крим наш!». 11 лютого про створення Донецько-Криворізького басейну заявляють у Харкові. На цьому з'їзді було присутньо всього там 65 делегатів. З них 49 голосувало за так звану цю від'єднання. Але я завжди кажу, що в документах, якщо подивимось документи цього з'їзду, там ніде ми слово «республіка» не знайдемо. Тим паче Донецько-Криворізька республіка. Інтенсивні бої за Донбас тривали понад місяць. За допомогою німецької армії українцям вдалося росіян звідти вибити. Особливою завзятістю відрізнялися бої на станції Родаково на підступах до Луганська 24-26 квітня. Командувач Антонов Овсієнко вирішив провести контрнаступ і ударити всіма наявними силами Донецької армії в Ізюмському напрямі, сподіваючись запобігти цим можливості повного заволодіння німецькими військами Луганськом. Але цей контрнаступ закінчився черговим гучним провалом. 24 квітня німецькі війська, захопивши Куп'янськ, Бахмут, Слов'яно-Сербськ, рушили далі, на Старобільськ.
Нова контратака з боку Луганська закінчилася втечею радянських військ з фронту. Старобільська група виявилася відкинутою в Донську область Росії. Віктор Савченко, 12 війн за Україну. Станом на початок квітня 1918-го лінія фронту дуже нагадувала ту, яка склалася на червень 2023-го. Росія контролювала частину Донбасу і узбережжя Азовського моря, південніше Запоріжжя, тоді Олександрівськ. Саме на цей момент зійшла зірка Петра Болбочана. Знайомтеся, Петро Федорович Болбочан, полковник армії УНР. Герой і водночас зрадник, двічі арештований і врешті розстріляний. Підтягнутий, добре вбраний та доглянутий. Борода завжди підстрижена. Сучасники звертали увагу на його зовнішність, схожий чи то на молдавана, чи на француза. Недоброзичливці звертали увагу на його любов до розкоші. Зокрема, співробітник Міністерства внутрішніх справ УНР у своєму рапорті пише, що Болбочан страшно розкидує грішми. Він купив недавно брилянтовий перстень за 10 тисяч карбованців, браслет за 15 тисяч гривень. І заказав 8 шовкових костюмів для дружини. Ще його звинувачували у тому, що їздив і жив у сальон-вагоні. Та й сам Болбочан, скаржачись на обшуку дружини, перераховує чимало викрадених коштовностей на загальну суму 90 тисяч карбованців. А це на наші гроші приблизно 1 мільйон гривень. Народився Петро Болбочан у Хотинському повіті, нині Чернівецька область, у родині священника. Сам вчився у семінарії, але через 2 роки зрозумів, що його покликання інше – армія. І подався на Харківщину, у Чугуївське училище. Там вступив до підпільного українського гуртка. Молодь, кажуть, уже тоді планувала зносити по Україні пам'ятники Пушкіну. Ну і пам'ятник Пушкіну – все, пішов у слід за російським кораблем. Потім була російська імператорська чи то імперська армія, Перша світова війна і врешті Українська революція. На той час капітан Болбочан одразу взявся за українізацію свого підрозділу, але наштовхнувся на жорстокий опір росіян і пацифізм керівництва Української Центральної Ради. Так званий Перший республіканський полк було фактично знищено. Тож взимку 1917-18-го, коли на Київ поповзли російські більшовицькі орди, Болбочан з іншими старшинами почав фактично з нуля збирати нові загони. Потім були вуличні бої з більшовиками у Маріїнському парку і відступ з Києва. Далі – нарада вцілілих командирів на околицях столиці. Як кажуть свідки, Болбочан запропонував усім об'єднатися в спільний підрозділ під егідою професійних військових. Але проти виступив отаман гайдамацького коша Слобідської України Симон Петлюра. Чоловіки посперечалися на підвищених тонах і з того моменту дуже один одного не злюбили. Між тим стався Брестський мир, за яким більшовицька Росія визнавала незалежність УНР. Визнавала лише на папері. За кожен клаптик землі треба було битися. Болбочан робить стрімку воєнну кар'єру. Його курінь у процесі наступу розростається до Запорізького полку, а потім дивізії. Протягом короткого часу звільнено Київ, Полтаву та Харків. Там з'єднання запорожців наздоганяє наказ з Києва, випередивши німецьких союзників, захопити Крим і підняти українські прапори на кораблях Чорноморського флоту у Севастополі. Група Болбочана без перепочинку рушила на південь. У Олександрівську, це нині Запоріжжя, відбулася несподівана зустріч з австро-угорськими союзниками. При ближчому знайомстві виявилося, що австріяки насправді українські січові стрільці під командуванням ерцгерцога Вільгельма Габсбурга, відомого як Василь Вишиваний. Саме група Болбочана рушила на Крим. По дорозі з боями вигнали росіян з українського Мелітополя. Оскільки московити відступали на схід у сторону Бердянська, то шлях на Крим був практично відкритий. Але залишалася найважча перепона – вузький перешийок Чонгару. У 2022-му росіяни несподівано легко подолали цю перешкоду у зворотньому напрямку, хоча насправді вона майже неприступна. А єдиний міст можна замінувати і в разі потреби підірвати. У квітні 1918-го Болбочан атакував Чонгар, розраховуючи на фактор несподіванки. І йому це вдалося. Протягом кількох наступних днів так само раптово українцями було взято Джанкой, Сімферополь та Бахчисарай. Уже за день частина моряків Чорноморського флоту українців очікувала запорожців Болбочана у Севастополі. І навіть підняли на суднах українські прапори. За
Але очікуваного переможного вступу в Севастополь не відбулося. На заваді стали союзники німці та власна українська влада. На жаль, на той час керівництво української держави фактично злякалося от загострення ситуації з тодішнім союзником з Німеччиною. І фактично Болбочан залишився сам на сам з німецьким військом врегульовувати конфлікт, який виник між українцями і німцями. Як то часто буває, у справу втрутився випадок. Болбочан зі штабом на добу затрималися у Сімферополі, бо своїх визволителів дуже хотіли привітати кримські татари. І того ж вечора у місто увійшли передові частини німецьких військ. Вони одразу зажадали від Болбочана припинити будь-яку воєнну діяльність, інакше обернуть свою зброю проти українців. Тут з'ясувалося одразу кілька неприємних моментів. По-перше, українська делегація на мирних переговорах у Бресті фактично відмовилася від Криму, заявивши, що на півострові має бути кримсько-татарська державність. По-друге, київський уряд, який відправив запорожців на чолі з Болбочаном у Крим, тепер фактично відсурався від них. Нарешті третє. Серед німецького командування виявилося чимало русофілів, українофобів. У результаті складних перемовин українським військам довелося залишити півострів. Користуючись цим, більшовики захопили більшість кораблів і вивели їх до Новоросійська. Частину з них підбила німецька артилерія, а деякі судна росіяни затопили самі. Контрнаступ української армії, який розпочався наприкінці лютого 1918-го, тривав трохи більше 2 місяців. Уже на початку травня більшість української території було звільнено. Причому українськими тоді було значно більше земель. Наприклад, нині російський Білгород. Росія ж фактично капітулювала. Ось тут, у вже колишньому приміщенні Центральної Ради, 12 червня 1918 року було підписано прелімінарний, тобто попередній мирний договір, за яким радянська Росія визнавала незалежність України. Однак ця угода не була варта навіть паперу, на якій написана. Більшовики вже бачили, що Німеччина от-от програє Першу світову війну і просто вичікували, поки Україна залишиться з ними віч на віч. На початку 1919-го почалася нова російсько-українська війна. Українська армія стрімко відступала на захід. Болбочан, який після Кримського походу став героєм, полковником, очолив усе лівобережне групування військ, раптом перетворився на ворога Петлюри. Його звинуватили в поразках і арештували. Згодом він спробував очолити Запорізький корпус, але його звинуватили в самовільності та воєнним судом засудили до страти. У червні вирок було виконано. Уже через рік Україна, залишена союзниками, програла війну Росії і була окупована. Як бачимо, війна з Росією – це навіть довше, ніж до перемоги. А мир з нею взагалі навряд чи можливий. Незнання історії не звільняє від відповідальності. На сьогодні все. До зустрічі в ефірі. Слава Україні!